На Тернопільщині син до смерті забив стареньку матір. Відомтрав сектору зв'язків з громадськістю в області. На Тернопільщині син до смерті забив свою стареньку матір. Подія трапилася у райцентрі Кременець. 56-річний чоловік декілька днів поспіль жорстоко бив 78-річну матір. Від отриманих травм потерпіла згодом померла. В Кременецький районний відділ міліції поступило повідомлення від чергового лікаря Кременецької центральної районної лікарні про те, що в місті Кременці за місцем проживання було виявлено труп жінки 1937 року народження. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події було встановлено, що дані ушкодження жінці спричинив її син, який разом з нею проживає. Також було встановлено, що син систематично зловживає спиртними напоями. На ґрунті цього між ним і матір'ю постійно виникають конфлікти, в ході яких він матері спричинив тілесні ушкодження. Цього разу агресія сина перейшла усі межі. Побив жінку так, що згодом медики виявили на її тілі чисельні тяжкі тілесні ушкодження. А смерть, за попередніми висновками, настала через сильні зовнішні та внутрішні кровотечі. Мертве тіло пенсіонерки виявив сусід. Ну, десь, я знаю, десь біля 6-ї утра я був сусіда. Каже, подивіться, що там, каже, з мамою, чи вмерша, чи не вмерша. То я зайшов з ним в хату, вона лежала вже, ну, вже холодна була. Пішов до батьків, не спустився, кажу, викликаю до мамки скору, ну, і міліцію, то як треба, щоб це. І все, я опять прийшов, дочекався скору, міліцію, то взяли покази і пішли. На даний час за даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. Син в скоєнні даного злочину зізнався, на даний час він в порядку 208 статті Кримінального процесуального кодексу України затриманий. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 7 до 10 років.